У Народному домі міста Самбора відбувся вечір реквієм «Я йду на клич задимлених вогнів», присвячений 75-й річниці з дня смерті визначної української поетеси, публіциста, літературного критика, діячки ОУН Олени Теліги. Усі присутні з отцем Дмитром Синейком помолилися за упокій душі великої українки, поетеси Олени Теліги та її чоловіка Михайла Теліги, за душі новітніх героїв та героїв Небесної Сотні. Подай благі рабам твоїм, за яких сьогодні ревно і щиро молимося, сповни добрі бажання їх, збережи всі дні життя їх у мирі, спокої, здоров'ї і довголітті. Просимо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшої раби Божої Олени та Михайла, і за душі усопших рабів Божих усіх захисників нашої вітчизни України, від часів Київської Русі і раніше, від козаків до січових стрільців, від ініціаторів та діячів Української революції 1918-21 років, до діячів та воїнів ОУН УПА, ідеологів, ініціаторів, діячів, натхненників акту Злуки ЗУНР та УНР Карпатської України, від віку знищених і вбитих героїв, патріотів, представників інтелігенції, дисидентів, усіх героїв нашої Небесної Сотні, вбитих військовослужбовців та невинних людей у сьогоденній Україні, і щоб проститися їм у всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, бо безсмертний і милостивий, і чоловіколюбець Бог єси, і що милістю свою Царство Небесне і відпущення гріхів подаєш, і тобі славу висилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На сцені відтворили історію нелегкого життя і мученицької смерті Олени Теліги сценарист Надія Фетісова, жіночий вокальний ансамбль «Надія», вокальний квартет «Іваників», ведучий Йосип Кроншко та самодіяльний композитор Степан Цабенко. На честь великої українки звучали пісні «Журавлина вірність», «Заспіваємо пісню про Україну», «Моя Україно», «Давня весна», «Відвічне», «Моя мова», «Пломінний день». Учасники вечора реквієму читали вірші, уривки з літературних творів, присвячені мужній українці. На завершення вечора реквієм заступник голови районної державної адміністрації Леся Ленартович подякувала режисеру-постановнику Надії Фетісовій. Завжди на належному рівні були насправді талановиті, а тема, яка була сьогодні зачеплена, на жаль, багатьом невідома. Олену Телігу ми не знаємо, треба це визнати. Навіть моє покоління навіть не чуло про такого автора, коли навчалося в школі. Сьогодні діти десь окремим віршем в школі проходять цю програму. А насправді тут величезна глибінь, величезна сила почуття любові до вітчизни. Бо ми десь звикли до цього слова. Насправді любити вітчизну потрібно своїми вчинками. І ця тендітна молода жінка, вона справді, коли вона віддала своє життя, своє серце, свою душу за вітчизну, і це не були порожні слова, була дуже молодою, вона могла багато чого зробити. Могла чемно гарно відсидітися у Чехії, тому що їй нічого не загрожувало, ні її безпеці, ні її сім'ї. Але тим не менше, людина разом зі своїми друзями, товаришами шукала вихід для своєї вітчизни. Не вдалося, бо і німецька влада, і радянська влада, як завжди, обдурили український народ. Але цю історію ми повинні пам'ятати, ми повинні її знати. Ну а її чудові інтимні ліричні вірші є, мені здається, жодну жінку не залишають байдужою, а чоловіки вони коло своїх тендітних жінок стають кращими. Ще раз велике дякую, що дали мені слово. І зичу всім, щоб ця хвилина поезії, тому що це, як казала Ліна Костенко, безсмертний дотик до душі, робить нас завжди кращим. Успіхів вам і нових досягнень. Дякую вам всім.